Так, я увімкнула запис. Вас вітає телеканал «Відкритий». Як можна до вас звертатися? Марина або Навка? Навка. По-перше, що для вас означає свято сьогоднішнє, 8 березня, і в яких умовах, на вашу думку, ми маємо його святкувати або ж зовсім ні? Я не знаю, я вже це свято з 14-го року перестала святкувати. І через воєнні події, і через те, що в мене в особистому житті це завжди було якоюсь травмою. І я вирішила, що треба робити так, щоб все життя було веселим, а не тільки один день, 8 березня, день закоханих. Тому я належу до тих людей, які не святкують. Мені приємно, якщо про мене там хтось згадує, я просто собі кладу галочку, що людина, яка святкує це свято, чи для якої це важливо, про мене пам'ятає і все. Я не серджуся за ці вітання, я не пишу злобних постів, що це свято не наше, там, чи воно означає зовсім інше, але я його не святкую. Навка, ви одна з тих артистів України, яка з самого початку і вже не один рік саме пропагандує справжню українську музику. Ваші вбрання, ваші пісні. Скажіть, будь ласка, чому? За покликом серця, поясніть, чому обрали саме такий напрямок? От як зараз, ви вишиванці, я правильно розумію? Те, що я в вишиванці, тут окрема історія. Так, я збираю їх, але я, коли почалося бомбардування Києва, я за день до того склала в валізу просто ті речі, які для мене цінні. І ми не їхали в перший день, якось взагалі, ну, ніхто не думав, що... Просто склала речі про всяк випадок. Я склала студію свою і вишиванки. І так сталося, що коли на другий день бомбардування я лишалася вже сама з сином, і я прийняла рішення, що просто треба дитину рятувати. Тому що ніхто не знає, чим це закінчиться. І я забула, я всі речі свої забула там. І виходить, що в мене вся валіза в мене в вишиванках. Тому те, що я зараз в вишиванках ходжу, так, я постійно це стараюся, але під час війни ти не думаєш, в чому ти ходиш. І от я от ходжу в тому, що маю. Зараз я маю вишиванку і от синові штани. Так, а як склалося так, що я підтримую? Ну, це насправді дуже багато пазлів, тому що... Я живу на Буковині, і Буковина тут стресувала не лише від радянських часів, а й від румунських часів. Мого діда, який воював проти фашистської Німеччини, Радянський Союз відправив в Сибір як неблагонадійного. Він розповідав мені страшні речі, я його застала живого. Я була ще маленькою. Він таки повернувся після того, як Сталін помер. І я в мене, в моїй історії, моїх сімей, родин, дуже трагічні історії. Всі ненавиділи Радянський Союз, всі знали, як нас хочуть знищити, нашу культуру, нашу мову, просто стерти якусь самоідентифікацію, і воно мені отак передалося. Плюс я вступила на філологічний факультет, і там всі ці твори, Іван Багряний, Тигролови, Сад Гециманський, я, до речі, зараз це все почала перечитувати, тому що я все це позабувала, мені треба було відновити. І воно одне до другого склалося, я розумію, що те, що я можу робити, те, що я вмію робити пісні, дуже-дуже впливають на згуртування нації. І як ми бачимо, що тільки згуртована нація, те, що зараз відбувається, може перемогти окупанта і того, хто хоче зазіхнути на твою незалежність, свободу. Тому що ми реально, ну, наша історія показує, що ми не здамося. Чим більше нас до нас будуть жорсткіше ставитися, тим гірше ми будемо чинити спротив. Що б ви сказали українським жінкам, якщо ми не боремо, що сьогодні 8 березня, а от загалом українська жінка – це берегиня, захисниця, і сьогодні жінки, так само як і чоловіки, захищають нашу країну? Ну, жінка в території, нинішній території України спокон віків була одною з головних персонажів, богиня Лада, яка там в язичницьких часах. Тому в нас в Україні жінки – це не те, що в Росії. Жінка в нас – це реально і богиня, і та, що тримає стрій, та, що наводить лад, та, що продовжує рід, та,
Чай свій дім. От такі наші жінки просто унікальні. І нам дуже, нам, українським жінкам, дуже пощастило, що ми народилися тут. Ми можемо себе відчувати вільними, ми можемо займатися чим хочеш, ми можемо брати зброю, ми можемо творити, ми можемо робити все, що ми хочемо. Ми можемо одягатися, як хочемо, ми можемо висловлюватися, як хочемо. І я хочу побажати українським жінкам, щоб вони завжди залишалися такими, як всі наші предки, які відстоювали свободу, які відчували цю свободу, ця свобода в нас в жилах тече. І я бажаю нікому не опускати руки, завжди залишатися собою і відчувати свято не в один день. Розквітати, коли починається весна, 1 березня. Хто святкує 8 березня, святкуйте. Я, в принципі, не дуже засуджую. Ну, кожен доходить до цього сам. В мене таке рішення, мене ніхто не засуджує, і я не засуджую. Я бажаю жінкам розквітати впродовж цієї весни, з кожною квіточкою, яка буде скоро розпускатися, щоб жінки розцвітали в своїй красі, в своїй силі, в своїй мужності, в своїй творчості. І жінки зараз несуть на своїх плечах дуже важливу місію. Ми надихаємо тих чоловіків, які зараз просто мільйонами, від яких я особисто знаю, чи своїх знайомих, навіть би не очікувала того, що я зараз бачу. І реально просто стоять, боронять нас, наших дітей, і дзвонять мені, кажуть, пиши пісні, уявляєте? Дзвонять і кажуть, пиши пісні, позитивне, ти там маєш тримати тил. Тому, жінки, кожна з вас є дуже важливою в цей момент, я бажаю нікому не опускати руки і вірити, а це не те, що вірити, так і буде, що українська нація переможе в боротьбі зі злом, яке хоче нас поглинути, але воно не поглине, ні за що. Мавка, чи вдалося щось вже написати? Так, вдалося. Я перший тиждень просто пірнула, і мені це аж трошечки по здоров'ю вдарило в прийом біженців, тому що дуже багато, в Чернівцях дуже багато біженців, і всі з різними потребами. Я спочатку в то пірнула, я тут колись займалася весільними сукнями, і в мене був цех, в якому вже не було тепла, і доводилось все з нуля запускати. І ще я дізналася, що до мене приїжджає освітній проект, там дівчат діток з ДЦП з різними вадами. Я пірнула в те, щоб їм там помогти влаштувати умови. І вже розгрібши оту всю історію, теж я трошечки збирала на армію, здаючи те все, що я маю, бо я зараз, бачите, не в себе вдома живу, в мене вдома інші люди. Ці кошти я перенаправила на армію, тому що наразі мій продюсер теж знаходиться там в гарячих точках, на передовій, він військовий. І зараз я вже от повернулася в творчість і написала одну пісню. Ми її запустили в роботу. Зараз дуже багато теж людей, які з цієї сфери теж хочуть об'єднуватися і створювати щось в музиці, тому що це такий самий фронт. Культурний фронт, українці справжні, вони його насправді дуже високо оцінюють і всі розуміють, що треба пісні. Також я ще викопала, бачите, навіть біля свого ноутбука зараз вивожу проект «Ой, у лузі червона калина». Я ще раніше за нього взялася, тому що планувала продовжувати проект «Україна в піснях». Хто не знає, це в 2020 році зняла 13 пісень українських народних в різних куточках України на оброблені народні пісні. І зараз минулого року я обрала «Ой, у лузі червона калина», трошечки зробила фонограму, записала вокали, і зараз тут в Чернівцях я щось собі тут зімпровізувала теж якусь студію. Зробила звукоізоляцію з іграшок м'яких, і вже дві пісні зараз в роботі, тому ми тут тримаємо тил, ми тут на позитиві, ми тут віримо в те, що українська армія переможе, ми тут їм допомагаємо, ми допомагаємо біженцям, і так ми займаємося творчістю теж. Ви як зірка, як лідерка громадської думки, у вас величезна аудиторія, наскільки важливо наразі лідерам, блогерам, знаменитостям давати правильну інформацію, надихати, мотивувати, от як це робите ви? Це мега важливо, тому що від нашого настрою залежить настрій військових. Це замкнуте коло. Наскільки в нас, в когось одного порушується і все, і це коло може розірватися. Тому треба себе налаштовувати на конструктивну допомогу і дуже важливо все це висвітлювати, нехай світ бачить, тому що в кожного з нас є
за кордоном друзі, які зараз встають, піднімають свої країни, ти дивишся і тішишся тому, що відбувається за кордоном. Важливо висвітлювати тільки правду. Я завжди те, що я публікую, в мене все перевірене. Якщо нема прямого посилання, значить його просто не можна, значить мені скинули військові і не треба видавати, звідки то йде то. Але в Фейсбуці в мене є такі відео без посилання, але це 100% правдива інформація, наприклад, що наші валять окупантів. Я не пишу де то, а, наприклад, є інформація, де там херсонці повстають. Я просто дивишся на ці відео, Каховка, Бердянськ, це все треба висвітлювати. Навіть якщо у вас там, не знаю, 2000 підписників, навіть якщо 100, хтось з них є за кордоном, і це показує світу правду, тому що в російських людей, в росіян настільки мізки заповнені, не знаю, якою рідиною, але явно не мізками, тому що вони всі пишуть, що ми убивали Донбас. І коли ти це читаєш, ти розумієш, що одна людина не вплине, це треба просто на них масово, я не знаю, яким чином, санкціями обмежувати, хоча, може, і санкції ще в більшу інформаційну таку бульбашку замкнуть. Але весь цивілізований світ має знати, що росіяни вбивали Донбас, хоча весь цивілізований світ і так це знає. Вони пишуть, що ми вам помстимось за дітей Донбаса. Я не знаю, що скільки років там працювала та пропаганда, але це росіяни вбивали дітей. Це наші військові захищали їх. І я таких знаю хлопців не одного. І, на жаль, всі ці хлопці зараз, не на жаль, на щастя, всі об'єдналися, але, на жаль, з початку війни не всі мої знайомі і друзі зараз уже в живих. Тому що, ну, реально Росія використовує зброю ту, яку заборонено світом, і через це не всі українці виживають. Але ми помстимося. Я знаю, хлопці не здадуться. Ми тут волонтери, митці, ми не здамося. Ми будемо до останнього тримати тил, ми будемо до останнього окупанта знищувати на нашій землі. Тому що це занадто нахабно – знищувати жінок, дітей, розстрілювати біженців. Це просто Росія є чорною плямою на світовій карті 21-го століття. Хоча вона завжди була чорною плямою в 20-му столітті, але просто інформаційна пропаганда, яка ще навіть в мене в школі викладали. Ми ж зараз, чесно, я думаю про вітчизняну війну, яку називали, на танк уже в Чернівцях зняли, тому що вже ніхто не знає, що той визволитель заходив, який насправді був той визволитель. Тому що ми зараз чуємо пропаганду про інших визволителів. Тому от така потрібна переоцінка всієї історії, потрібне фахове викладання, фахове формування всіх книг, щоб на вся історія знала, що росіяни, російська націю не назвеш, тому що, в принципі, Росія – це сукупність націй, яка русифікувала всіх, яка всіх загнала в страх, і всі тепер гордяться, дагестанці гордяться, що, ну, деякі мені там пишуть, погрожують, що ми, от ти вспомні твій рідний язик русський, мені реально дуже багато погроз приходить. І я думаю, в Дагестані, ви ж не російською розмовляли історично, ви всі, просто вас всіх асимілювали, і йде зараз бажання асимілювати українців. Але українці стільки всього пережили, що ми не асимілюємося. Просто ніяк. Ну, ніяк. Ми не нація рабів. І ще до вас питання. Наскільки зміниться творчий світ України, шоу-бізнес, співаки? От чи може більше співаків, наприклад, буде, як ви, брати нашу народну творчість, говорити, писати, співати українською? Як зміниться? Мені здається, почистився наш список селебріті за цією війною. Показалося, так, війна показала, хто є хто. Ну, перше, що про народні пісні, я дуже приємні емоції маю від того, що після проекту «Україна в піснях» реально, ну, майже кожен артист почав брати українську народну пісню. Якщо я до цього причетна, мені багато хто каже, що я до цього причетна, то я цьому дуже тішуся. І, звісно, це буде продовжуватись, я в цьому абсолютно впевнена. З приводу шоу-бізнесу, знаєте, люди дуже переоцінили, ну, ті, з ким я була в одному колі в Києві. Треба розуміти, що все ж таки шоу-бізнес, це про бізнес, це про гроші. Багато хто розглядав весь цей час шоу-бізнес і Росію як ринок, який легше монетизувати, типу, яка різниця, ми все одно українці, але давайте співати, нема різниці якою мовою. То після того, як почали Київ бомбардувати, коли реально
ну, це вже не десь там, це вже не Луганськ, Донецьк, а це в тебе. Тут бомблять твою студію за пару сотень тисяч доларів. І люди зразу перемкнулися. Я дуже пишаюся тими людьми, які не стали доводити, що вони були праві, що все-таки яка різниця. Ні, більшість шоу-бізнесу, які до того навіть агресивно були налаштовані, типу, що от ні, ні, яка різниця, тепер вони пишуть, типу, мені соромно, що я так казав. І я цими людьми пишаюся, які здатні відмовитися. Так, всі з нас помиляються, хтось не в тому колі росте, в когось не те оточення, і наше оточення формує нас. Але зараз реально я розумію, що шоу-бізнес вже ніколи не буде таким, яким він був. Ніхто не буде вже загравати з російською аудиторією, тому що боятися втратити аудиторію, розповідаючи те, що є в Україні, що тут бомблять наші будинки, і ми тікаємо з-під бомбардувань. Ну, я не знаю, який йолоп буде боятися втратити аудиторію. Навка, я вам дуже дякую за інтерв'ю, за те, що приділили час нам. Весь український, вся країна наша дякує вам за той вклад в нашу культуру, який ви робите. І я сподіваюся, що після перемоги, а вона скоро, ми всі про це віримо, ми віримо в нас, після перемоги українська пісня на вашому прикладі лунатиме ще більше на весь світ, так як, наприклад, наш Щедрик. Я дякую. Вам, Дніпро. До речі, коли я запустила пісню та танці, Дніпро було на другому місці по переглядах, коли почали з'являтися там перші мільйони. Я була дуже приємно вражена. Я в Дніпро так і ще не попала, але я вірю, що я потраплю туди, і ми там знімемо не один кліп у вас. Ви бережіться, тримайтеся і бережіть тил. Ви, хто інформаційно поширює в світ те, що відбувається насправді, бережіть наших захисників, і я теж впевнена, що все в нас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Амінь і смерть ворогам! Дякую вам! Бережіть себе також! Підключайся!